Понад сотня українських дронів атакували склад з іскандерами, точками у такабами у Тверській області Росії. Про це повідомляють із посиланням на власні джерела українські ЗМІ, і не лише власне змі. Є певна інформація від конкретних джерел. Добре, попрацювали цієї ночі на так званій Ерефії безпілотники СБУ, ГУР і СИЛ спеціальних операцій. Після прильотів українських дронів розпочалася надзвичайно потужна детонація, яка триває і досі, що дуже важливо. І от місцеве населення терміново евакуюють. При цьому каже тверський губернатор: все збілі, нічого не попало, тільки уламки, тільки уламки попадали. Ви ж напевно запитаєте, а що кажуть росіянам їхньому зомбонаселенню на головних російських? Пропагандистських каналах, чи повідомляють людям про евакуацію, чи розповідають правила цієї евакуації, чи показують наслідки падіння уламків. Але я пропоную послухати, що сьогодні росіянам розказав чоловік з Кабеєвої Попов. Почнемо з гарячих новин. Вночі територію Росії атакували 54 безпілотники Збройних сил України та дві ракети. за даними Міноборони, українські безпілотники були знищені одразу у шести російських регіонах. Угруповання військ північ продовжує вибивати українських бойовиків з російського кордону. Так. Це все, що він озвучив, і справді гарячі новості, але чомусь він не показав тих гарячих новин і про те, як вибухають у них склади. Він каже, що збили 54 безпілотники і дві ракети, і все. І тоді виникає запитання: а скільки ж ви тоді не збили? Не хочете про це повідомити росіянам? Бо за моєю інформацією, і за інформацією українських змі, безпілотників було сьогодні більше сотні, так точно. І більшість з них летіли саме на великий склад головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ в населеному пункті. Торопець ви десь почули, щоб Попов згадав про цей торопець? Я ні. Ну і там як пишуть російські навіть пабліки знаходилося до 30 тисяч тонн різних видів БК. Вибухало так, що не помітити це треба бути або в іншій галактиці, або ну десь можливо в пеклі. Або на російському телебаченні, що в принципі є десь іншою галактикою і пеклом одночасно, ну тому що з космосу а, наслідки цього удару точно дуже і дуже добре видно. Е, при цьому повірити в те, що це були обломки одній істоті на російському телебаченні, все ж складно. Здогадайтесь, хто ви мене вибачте, але коли я читаю, що збитий БПЛА. І від падіння уламків загорілися вибухонебезпечні предмети, і не можемо загасити там кілька днів. Ви це для кого пишете? Тобто, нам з склад і можна мені назвати прізвище людини, яка відповідає за те, що ми, як і раніше, розуміючи, що долітають БПЛА куди завгодно, ми, як і раніше, складуємо гігантський розмір. Під відкритим повітрям я просто хочу подивитися в обличчя цього. Ну а ще пропагандисту Соловйову дуже не подобається, що на відміну від російських телеканалів, ось ці всі вибухи, склади, як він говорить, ем, в які влучили, показують не пропагандисти, а самі росіяни. І він тепер хоче, щоб усіх тих, хто знімав відео, посадили у тюрму. У мене просте запитання. У нас є низка людей. І в мене питання: вони на кого працюють? наприклад, Роман Альохін пише по ураженню інноваційного складу ракет і БК у Тарапці Тверської області. Далі він там щось ділиться думками. Тобто це людина, яка позиціонує себе як така правильна, патріотична, грамотна, підтверджує те, що було підтверджено ізраїльською журналісткою Собчак, яка незрозуміло, чому працює в Росії, який не зрозуміло чому належить в порушення російського законодавства. На мій погляд, обережно новини, інформація про те, що потрапило, куди потрапило. Ще й називає об'єкт. Я сподіваюся, що це не так. У мене просто запитання навіщо? ось ця вся істерика? Для кого навіщо? Для кого істерика? Відповіді на ці запитання буде дедалі частіше чути сам Соловйов, десь проходячи по вулиці, щось там. От когось помічаючи помічаючи погляди в принципі на російському телебаченні на сусідньому е, до Соловйова телеканалі НТВ вже сперечаються, кого з них самі росіяни, їхні ж глядачі хочуть вбити першими. Ну скільки росіян хоче вбити Соловйова е, останнім часом. Ми бачимо власне за реакцією самого Соловйова. Він починає загравати власне з своїм населенням, казати про те, що Боже, які погані ті, хто не захистив склади, Боже, які погані ті, хто не завдає ядерного удару там по Україні чи по інших країнах заходу. А суть то не там вона в пустелі, як то. Кажуть, просто ж треба було просто війну не починати, або не обіцяти росіянам, що ви обов'язково виграєте. Ну от припинити брехати, і тоді не треба буде отак, от постійно виправдовуватися і знову ж таки відбріхуватись, але все одно рано чи пізно Соловйова спіткає доля, Мені здається, що все-таки спіткає вона його ще на території його ж країни в Росії. Впевнена в цьому також підтримую, тому що от ви помітили Соловйову своєму. Синхроні, який ми щойно вам показували, говорить я вірю, що це не так. Тобто, що прильоту по складу не було. Ну це яким треба бути, вибачте. Дегенератом, щоб не повірити в те, що був прильот по складу, тому що його видно, як ми вже зазначали, неодноразово з космосу там ще й зафіксували землетрус. Ну тобто, вибухало і вибухає там досить потужно ядерні гриби. Буквально тому просто не росіяни. Так за е, цю брехню, я впевнена, будуть ще запитувати Соловйова.